Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про кухонну мийку бренду Minola, а саме модель лінейки Fenero. Тобто мийка з ось такою невеличкою фруктовницею. Основна перевага цієї моделі у цій дуже великій чаші. Вона має розміри 52 см, тобто вона дуже широка. І у цій достатньо великій фруктовниці. Вона створена для багатьох речей. Наприклад, скласти брудний посуд, щоб не заважав використовувати основну чашу. Скласти чистий посуд, щоб просох. Дуже часто у цій чаші розморожують м'ясо або чистять рибу. Можна з комфортом мити в ній овочі або фрукти. За допомогою заглушки можна набрати в неї воду і кинути щось відмочуватись. Також в неї можна поставити ось такий подрібнювач для відходів, щоб не заважав на основній чаші, а саме був встановлений на фруктовницю. Ще одна перевага цих мийок, саме бренду Minola, у тому, що вони виготовляють їх з високоякісної харчової нержавіючої сталі європейського стандарту AIC 304. Вона містить 18% хрому і 10% нікелю. Я розумію, що ця інформація не дуже цікава, але це дуже важливо, і люди, які використовують ці мийки у роботі з кислотами, вони на цьому акцентують свою увагу, бо вона не реагує на кислоти. У порівнянні зі сталлю марки 201. Цю мийку можна монтувати як в різну, зробивши отвір і вмонтувавши її над столешнею. Саме цей спосіб монтажу зазвичай використовують зі столешнями з ДСП або будь-якими матеріалами, які впитують вологу. І як інтегровано. Якщо простіше, це монтаж під столешню, коли мийка приклеюється з-під низу. Саме цю модель зазвичай беруть для останнього монтажу, бо в неї немає отвору для змішувача. Тобто від виробника предусмотрено, що ця мийка буде вмонтуватись окремо від змішувача. А змішувач буде встановлений у столешні. Розміри її 79x45. Основна чаша має розміри 52x40, це дуже велика чаша. Фруктовниця має розміри 18x40. Встановити мойку можна як маленькою чашою справа, так і зліва. Але майте на увазі, що сифон розполагається не по центру чаші, а трошки до задньої стінки. І зазвичай мийку встановлюють саме ось так. Мойка має два встроєні переливи, які монтуються до сифону, який теж йде у комплекті. І вони дуже стильні, сучасного дизайну під прямоугольні форми. Товщина сталі, яка використовується у виробництві чаші, 1,2 мм, а ось цей кант, який знаходиться зверху, він має товщину 3 мм. Разом із мийкою у комплекті йдуть два набори кріплень. Набор кріплень для використання при врізному монтуванні і набор кріплень, який використовується, коли мийку підклеюють під столешню, тобто такі зажими. Ось так мийка виглядає знизу, тобто уся нижня частина повністю покрита обезшумлюючим матеріалом. Там, де мийка має дуже великі вібрації, тобто у зонах по центру чаші, вона обклеєна двома слоями. Тобто питань з шумом і з цією мийкою у вас зовсім не буде. У комплекті з мийкою йде один сифон, але на дві чаші з двома переливами. Також із сифоном йде отака заглушка, щоб при необхідності ви могли набрати сюди повну чашу води. І ось такий мусорозбірник. Дуже цікава особливість, мені дуже подобається цей мусорозбірник, тим, що якщо сюди потрапляє якийсь бруд або там листя якесь, він забиває нижню частину, а верхня залишається при роботі, тобто вода стікає. Дуже удобна річ. Друзі, дуже дякую вам за ваш час. Якщо у вас залишились питання, чи можу вам підказати, яку мийку вам краще взяти, обов'язково телефонуйте мені або пишіть на наш сайт, або залишайте заявки, і я вам із радістю допоможу. У нас дуже багатий опит підбору кухонних мийок, ми в цій сфері працюємо більше 10 років. Будемо дуже раді вам допомогти. На все добре.